глядачів телеканалу ЮАСУМ, як і завжди у цій годині в середу, ви дивитесь програму «Своя правда». Ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете долучитися до нашої бесіди. Телефон студії 617-107. А обговорювати ми сьогодні будемо реконструкцію молодіжного центру «Романтика». З 2000-х років будівля молодіжного центру не використовується і поступово руйнується. До слова, ідентична будівля знаходиться у місті Львів. На відміну від сумської романтики, Львівська є популярним місцем для дозвілля і слугує окрасою міста. Коли доведуть до ладу нашу з вами романтику і які підводні камені побачили активісти у процесі реконструкції, говоримо сьогодні у нашій студії. Тож долучайтеся. Телефон студії 617-107. Я готова представити гостей нашої студії, тож вітайте. Володимир Войтенко, перший заступник сумського міського голови. Вітаю вас, пане Володимире. Віталій Шилов, начальник управління капітального будівництва та дорожнього господарства Сумської міської ради. Вітаю вас, пане Віталію. Андрій Кривцов, головний архітектор міста Суми. Вітаю вас, пане Андрію. І переходимо до іншої частини наших гостей. Це Віктор Бобиренко, голова громадської організації «Бюро аналізу політики». Вітаю вас, пане Вікторе. Сьогодні також до нас прийшов Андрій Соколов, громадська організація «Сумчани», і Марк Берфман, експерт. Вітаю вас, шановні гості. Тож, перед початком нашої бесіди я пропоную подивитися невеличку історичну довідку, яку ми підготували для сьогоднішнього ефіру. Будь ласка. Молодіжний центр «Романтика» був збудований у 1987 році за проєктом архітектора Юрія Кобилякова. Наприкінці 1980-х тут працювали творчі студії, дискотеки, конкурси бальних танців. Архітектурна будівля має нагадувати шкатулку ювелірної роботи. З 2000-х років будівля молодіжного центру не використовується і поступово руйнується. І тож ми починаємо нашу дискусію, і перше питання буде до вас, пане Володимире. Ось чому, якщо говорити про реконструкцію майнового комплексу нашого міста, ось було вирішено розпочинати саме з романтики, тому що в нас є і ще четверта школа, наприклад, також. Це рішення було прийнято в комплексі рішень, і я тут можу сказати, що це не перше рішення з приводу реконструкції основних наших таких об'єктів соціальної сфери. В цьому році ми плануємо розпочати, вже проведені всі заходи, це якраз і стадіон «Авангард», і та ж, той же молодіжний центр «Романтика», і також ми будемо робити таку суттєву, серйозну реконструкцію театральної площі в цьому році, тому плани такі. Четверта школа, також ми розглядаємо можливість, також зараз опрацьовується питання все-таки переведення будинку культури Фрунзе до комунальної власності. І, звичайно, що також цей об'єкт розглядається зараз в плані реконструкції. І в тому числі зараз ведеться і підписаний меморандум з Міністерством освіти про передачу в комунальну власність, і власність міської громади, садиби Харитоненка. Так що планів багато, і я скажу, що на одній романтиці ми не будемо зупинятися. І, звичайно, що при надходженнях коштів у міські бюджети перевиконання, то ми маємо надію, що в цьому році ще ми і до цих об'єктів підійдемо. Тобто, але сьогодні ми будемо свою увагу більш зосереджувати так на молодіжному центру, так, да, на романтиці. Ось розкажіть, будь ласка, тому що дуже багато зараз у соціальних мережах ось точиться дискусія. Чому не запрошували, наприклад, громадських активістів, ту саму молоді, коли приймали рішення, ось що романтика потребує реконструкції? Що її треба відновити? Рішення визрівало не один рік. Я скажу, що ми з самого початку вели цю дискусію, і в тому ще созиві депутатському ця розмова велася, але на той час ми не змогли підійти до цього проекту, до цього питання
Близько ми замовили проєктну документацію, розробили, а до реконструкції змогли прийти тільки тоді, коли зараз обраний був молодий цей склад міської ради, депутати підтримують. Якраз тут я не погоджуюсь з тим, що не було обговорення з молоддю, з громадськими організаціями. Вони ведуться постійно і, в принципі, я не знаю тієї людини, яка проти якраз реконструкції і тому, що в нашому місті з'явився такий сучасний молодіжний центр. Так що ця робота постійно велась, і я дуже вдячний якраз як перший заступник міського голови і Сумській міській раді, і активістам, в тому числі громадським, і меру міста за те, що все-таки ми вийшли на цей проєкт. І я вважаю, що якраз така перлина нашого міста, я вважаю, така знакова споруда, яка завжди асоціювалася з містом Суми, ми її реконструюємо, і наші діти, наша молодь отримають сучасний такий класний будинок молоді і дитинства, там, чи як можна назвати, да, молодіжний центр. Дякую вам, пане Володимире. І в нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Добрий. Скажите, пожалуйста, я по поводу этой романтики. Я б хотіла, конечно, чтобы сделали ремонт. И чтобы сделали не так, оно и для молодежи одновременно, и для наших будущих деток. Я рассматриваю как, чтобы был ледовый каток. Оно летом хорошо для деток, вот жара. Дякую вам. Це навіть не питання, а така пропозиція від наших телеглядачів. Тут приймається, я повністю погоджуюсь з цією пропозицією і якраз і побажаннями. І ви знаєте, це побажання є майже всіх містян. Да? Ми мали змогу якраз, і Віктор в той час був в виконавчих органах влади, інші наші депутати якраз мали змогу в 2007 році отримати в місто льодовий палац. Ну, він не палац, а там льодова арена така. Була програма Федерації хокею України, і якраз Канада підтримала в цьому. Але чомусь на той момент довго вагалися з прийняттям рішення по виділенню земельної ділянки. І ми отримали так, що наш той льодовий палац пішов, і зараз він збудований в місті Калуш, який не може його зараз утримувати, а ми залишились осторонь цієї програми. Ну, це дуже, як по мені, досадно, але так вийшло. Дякую, пане Володимире. І перш ніж я передам слово гостям, які сидять ліворуч від мене, хочу все ж таки почути ось головного архітектора. Пане Андрію, ось ваша думка з цього приводу. Стосовно необхідності реконструкції, ми називаємо реконструкцією, тому що дана будівля дуже у незадовільному стані, і вона не функціонує на даний час, на моїй пам'яті, мабуть, вже років більше 10. На той час, коли розроблялась проєктна документація, я був головним архітектором проєкту і особисто відвідував цей об'єкт, в якому він стане. Тобто, якщо не зараз, то, в принципі, через 2 роки, можливо, вже не треба повертатися до цього питання. Тому що об'єкт зруйнується сам по собі. Там не аварійна ситуація, але дуже, скажімо, критична. І дуже багато про це говорили. І якщо я не помиляюсь, в 2015 році прийняли рішення про виділення коштів для розробки проєктної документації. І була розроблена проєктна документація, проведена експертиза. І то, скільки вона коштує, то вона так коштує. На жаль, в принципі, що соціально-економічний стан не тільки в Сумах, а й в Україні, на жаль, хотілося б кращого, але маємо то, що маємо. Ось ви зараз можете бачити на екрані вашого телевізору ось кадри саме молодіжного центру «Романтика», в якому стані він зараз знаходиться. А питання до вас, пане Андрію, ось ви оглядали так, будівлю. Є шанси її реконструювати і все ж таки привести її? Є шанси, да. Є шанси. Там, скажімо так, все треба починати з того угла, який просів. І там був комплекс заходів, виконаний по інженерному обстеженню. І в проєктній документації передбачення підсилення фундаментів. В принципі, є шанс. Немає такої задачі, яку можна не можна виконати. Питання тільки в тому, скільки вона буде коштувати.
Зрозуміло. Ми повернемося до питання, скільки буде коштувати. Тож головний архітектор говорить про те, що є шанси, так, відновити цю. Було, ми брали за цю роботу. Зараз я пропоную подивитися сюжет, який зняли наші журналісти з останнього круглого столу. Обговорення саме ось і ремонт, і фінансова частина обговорювалася. Будь ласка. Молодіжний центр «Романтика» запрацював у 1987 році. У 2003-му міська влада заклала його у кредит банку, аби отримати гроші на закупівлю нових автобусів. Повернули ж його у комунальну власність через суди у 2009-му. Наразі будівля огороджена парканом. Там починаються будівельні роботи. На реконструкцію виділили 5 мільйонів гривень. Весь проєкт – 23 мільйони 400 тисяч гривень. Обговорити його майбутнє зібрались у міській раді. Ми закінчимо в наступному році, і місто отримає найсучасніший і найтакий класніший молодіжний центр – з концерт-холом в нашому місті, я вважаю, на всю Україну. Що стосується по производству робот усилення фундаментів, там задавлюється 178 ствол длиною 15 метрів. Це порядка 2,5 тисяч метрів погонних ствол. Що стосується кровлі, заміна утеплителя – це порядка 120-130 тонн розгрузки. Замена. Допустим, снять отот керамзит, отот рубероид, который там лежав, і замінити на современний матеріал. Води в нас мінає кругами, показував трещину, в яку там можна ладошку було засунути. От, тобто, я кажу за те, що помню. 10 років пройшло, воно новішим не стало. Тобто, сумнення про безпеку залишаються. І саме головне, тобто, у мене склалось відчуття, що зараз молодь поставили перед фактом, що там чудаки. 5 мільйонів ми освоїли, ще 5 мільйонів освоїмо. Будуть гроші, освоїмо ще 55, як мінімум. Може, 155. А будуть гроші і 255. Таке це мене не устраивает. Скільки воно буде стоїти, ну, скажімо, в доларах? Я не можу, як начальник управління, відповідати за економіку України. І якщо в наступному році, коли будуть виділятися додаткові гроші, і стоїмость матеріалу у нас в Україні, а не в Уксі чи в місті Суми, підніметься на 30-40%, а може бути і більше. То есть, естественно, я вам сейчас отвечу, что если будет все-таки скачок и экономика как-то отыграет, то, естественно, за 23 миллиона 400 тысяч мы не сделаем. Сам каркас здания в идеальном состоянии. Надежность фундамента це будет гарантована. Це такий основний момент, який от застосовувався конструктивний в цій будівлі. Ну, ще хочу відмітити інженерне забезпечення. Значить, в частині інженерного забезпечення система теж вона на сьогоднішній день не унікальна, але вона застосовувалась енергозберігаючі технології, завдяки яким економія в моменти, коли будівля не буде задіяна, можливо економити енергоресурси. Молодь для обговорення деталей облаштування середини приміщення пообіцяли на екскурсію «Романтикою» запросити у квітні. Виділення наступних у цьому році 5 мільйонів гривень розглянуть на сесії міської ради, яка запланована на 29 березня. Катерина Гладенко, Сергій Сурков. На часі новини. І зараз у нашій студії присутній Марк Абрамович, який має понад 30-річний досвід у будівництві. Якщо я не помиляюся, навіть були причетні до будівництва і саме «Романтики». Тож попрошу вас ось прокоментувати. Ви знаєте, якщо говорити чесно, то я був причетний до того, щоб не строїти «Романтику». Так що тут вже, як говориться, із пісні слов не викинеш. Ну, теперь по поводу сегодняшнего разговора. Я считаю его исключительно полезным. Он должен был начаться давно. И, если хотите, то это мировоззренческий вопрос. Мы должны себе поставить вопрос такой. Мы хотим залатать, ну, прошлые дыры и жить в реанимированном городе, или мы хотим с точки зрения 2017 года посмотреть на развитие центра города. Почему это очень актуально в Сумах? Это актуально в Сумах, потому что в принципе-то Сумы – это один из немногих областных центров, который не имеет, собственно говоря, центра.
Ведь когда делались губернские центры в России, то там были, ну, пойдите в Полтаву, Чернигов, тот же Житомир, Винницу, там все крутилось, Харьков, там все крутилось возле центра, центр был совершенно обозначен. У нас очень долго вообще не было никакого центра, это был каскад по Красной площади. А потом построили на площади Незалежности вот это вот комплекс, там гостиница и так далее, и так далее, и так далее. Я должен сказать, что город Сумы пережил несколько этапов трансформации и были приняты при ее развитии несколько более или менее удачных стратегических решений развития города. Первым таким стратегическим решением было решение проводить массовое жилищное строительство на левом берегу Псла, не трогая исторического центра при помощи, так сказать, пятиэтажек и так далее. Давайте скажем, но в то же время прорезали проспект Карла Маркса, поставили там хрущевки на красных линиях. Вот скажите, пожалуйста, сегодня мы бы с вами там поставили хрущевки? Не, не поставили. Не поставили. Вот время проходит, и то, что было оптимальным 30 и 40 лет тому назад, выглядит как совершеннейший анахронизм. И когда было принято решение развития города, развивался он через свою промышленность. Был Минхимпром, был Минхиммаш, который давал деньги на строительство жилья, на строительство промышленных объектов, а на культурную часть все строители помнят, что было решение ЦК КПСС и Совета министров о прекращении строительства развлекательных сооружений. Ну, руководство города и области тогда прекрасно понимало, что если строить одно жилье, города не будет. И искали, как же его строить. И строили всякими способами. Одних обязывали один объект сделать, других обязывали другой объект сделать. Доходило до анекдота. Вот я могу сказать такое. Вот все видели фонтан Садко. Хороший, красивый фонтан, это какое-то лицо города. Но его заставили построить Химпром, они в титул записали «Отвалы фосфогипса». И под этим титулом его строили. А потом приехала комиссия с народного контроля, причем из Москвы. Вызвали на ковер, ну, говорит, мы понимаем. Цемента вы там списали, ну бог с ним, металла вы списали. Ну скажите, для чего в отвалах фосфогипса полированный гранит? Вот тогда принимались очень ответственные и очень смелые решения. Допустим, театр 100 тысяч есть, и строим театр на 2 миллиона. Все мосты построены практически без плана. И вот одним из таких объектов и была романтика. Михаил Афанасьевич Лужпов в свое время привез откуда-то, судя по сегодняшнему разговору, привез из Львова этот проект. И я в то время работал в комбинате «Сумпромстрой», занимался формированием плана и занимался вопросами комплектации ресурсами. Я каждый день ходил на работу мимо этой площадки и не знал, что мы ее строим. Я узнал только тогда, когда начали давать нам отчеты о том, что мы заказали туда сборный железобетон и так далее, и так далее. В общем, я могу сказать так. Стройку начали быстро, стройку делали спешно. И у меня возникает очень серьезное опасение по части, я не могу сказать, что, но у меня вызывает опасение, что геологию взяли по аналогии с рядом строящимися объектами. Там были скандалы с свайбойщиками, там неправильно забили сваи, все это было. В конце концов, этот объект построили, он начал трещать. Угу.
Прошло достаточно много времени. Значит, рассматривал его, ну, мне легче по фамилиям называть, вы же, наверное, знаете. Рассматривал его Фомица в свое время. Фомица признал объект аварийным. Рассматривал его Нарбут со своим Ценипромздание, или как называлась эта контора. Они не дали такого однозначного заключения. Но самое главное, имея сомнительное основание, никто в этот уже период, перед реконструкцией или тогда, когда, никто не сделал статических испытаний любых свай. А ми зараз запитаємо, чи були зроблені ці, ось пане Андрію, пане Володимире? Діло в тому, що це передбачалось проєктом при виконанні підсилення фундаментів, передбачалося випробування, статичне випробування паль. Це зазначено в проєктній документації. Когда он первый раз строился? Нет. Уже сейчас? Я кажу про на данный час. Когда их испытывали? В проектной документации зазначено, только начинаются работы, и эти работы выполняются первоэтапно. Насчет того, чтобы на... То есть еще никто не делал испытаний своих? Конечно. Вы понимаете, в чем дело? Можно коротенькое отступление. Дело заключается в чем. Я когда-то прочитал книжку, японцы писали, вот для них что русские были, что американцы. И они пишут, русские и американцы тратят 10% на проектирование подготовки и 90% на строительство. Японцы тратят 80% на подготовку и 20% на строительство. И продолжительность строительства объектов в Японии в два раза ниже, чем в Штатах и в России. Но это было поэтому. В общем и целом, вы знаете, не хуже меня, что испытания, в том числе статические испытания, они делаются на стадии проектно-изыскательских работ. Кроме того, насколько я помню, вы меня поправьте, пожалуйста, там применены были висячие сваи. Для того, чтобы испытать висячую сваю, ее нужно выдержать в грунте, наверное, 2-3 месяца. Может, нормы поменялись. То есть, короче говоря, мы начинаем делать... Ну, с форточки седьмого этажа, если говорить, а не с этого. Это надо. Я... Говорю, что не это главное в том, что я хочу сказать. Главное совершенно другое. Я могу констатировать то, что на сегодня, с моей точки зрения, как руководителя в свое время службы подготовки производства комбината, что мы таких объектов старались таким образом не начинать. Решение за вами. Я еще раз говорю, я никому, на кого не Марко хочу Панович, давить. Дякую вам и за вашу нет, думку. Нет, я хочу еще сказать одну вещь. Дело в том, что если говорить о моем предложении, то мое предложение такое. Надо по-новому посмотреть на центр города Сумы, как на единый комплекс, который включает в себя... Ну, прежде всего, я бы ободрал площадь незалежности от аэродромных плит и сделал бы ее уютным местом общения и отдыха для сумчан. Я бы сделал то, что сделали полтавчане под своим корпусным садом. Я вывел бы вот эту всю, весь поток, я вывел бы обязательно на то место, где сейчас стоит Романтика, и продолжил бы на детский парк. Я не архитектор, мне трудно говорить, но я предлагал сделать конкурс, причем с одним ограничением. Архитекторы старше, прошу извинения, 35 лет не принимают участие в конкурсе. Я бы сделал общий конкурс на весь этот комплекс, и мы бы имели центр Сум 21 века. Я теперь уже свободен. Мне нечего добавить. Марко Абрамович, повністю підтримуємо вашу думку. І тут однозначно це ми будемо робити. Тим паче, що якраз обговорення облаштування центрального майдану, нашого майдану незалежності, у нас зараз ведеться. І ми тут якраз Андрій підтвердить, що ми і працюємо над тим, щоб оголосити конкурс і виділити кошти на те, що все-таки
перші там 2-3 проекти отримали якусь, звичайно, що грошову винагороду за цю свою роботу. І це, звичайно, ми розглядаємо. І якраз тут навіть з тим же керівником Керамеї ведуться перемовини за те, що використати їх клінкерну цеглу для замощення центрального нашого майдану Незалежності з облаштуванням зон відпочинку, як ви правильно говорите. Але романтика, я вважаю, все одно повинна стати якраз перлиною цього ансамблю, і вона повинна якраз бути і як для нашої молоді, для наших дітей, в першу чергу. Дякую, пане Володимире. На жаль, час нашої першої частини підійшов до кінця. Нашим глядачам раджу не перемикатися. Ми повернемося швидко. Вітаю глядачів телеканалу ЮА Суми. Нагадаю, що сьогодні у нашій студії ми обговорюємо питання реконструкції молодіжного центру «Романтика». І гість нашої студії змінився. Вітайте, це Максим Корнієнко. Він голова громадської бюджетної комісії Сумської міськради. Вітаю вас, пане Максиме. Ми продовжуємо нашу розмову. Я нагадую глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон нашої студії 617-107. Тож, ми переходимо до нашої розмови. І питання ось стосовно аварійна будівля чи не аварійна, тому що дуже багато дискусій в соціальних мережах і у засобах масової інформації. Тож, пане Віталію, питання буде до вас. Ось експертиза була проведена і вирішено, що будь ласка, більш докладніше. У 2007 году я, правда, тоді не працювала ще в управлінні, но управління виступало заказчиком. У 2007 году были заложены деньги на экспертизу молодежного центра «Романтика». В 2008 году получили экспертный извит. Действительно, Марк Абрамович здесь прав. Почему? Потому что в этом извите, я не знаю, какой извит делал до этого Фомица, вот, но вот этот извит, то, что я его видел, там действительно не было написано о том, что здание является аварийным. То есть, не там было написано. Не было написано. Вот, и в 2014 году или с 14 на 15 мы заказали повторную экспертизу в лаборатории Сумбуда. Вот, они нам провели эту экспертизу, более я уже как бы принимал тогда активное участие. Вот, и получили выставки, что на самом деле по данному объекту не все так плохо, и если подойти правильно и правильно спроектировать, то здание можно полностью, скажем так, спасти. Поэтому, что мы, собственно, и сделали. Угу. Хотя я не могу понять другого. Я внимательно очень слушал по поводу и то, что нам показывали ролик по поводу общественников, которые не участвовали. Я ровно одну минуту займу. Так, здесь. В 2015 году были выполнена проектно-кошторисная документация по данному объекту. В 2016 году перед принятием бюджета были общественные слушания по бюджету места Сумы. Я думаю, что не составит труда поднять записи. Это было в синем зале в горисполкоме. И там, собственно, я не помню, да, наверное, никто и не найдет этих жарких дискуссий по поводу романтики. Ровно через месяц было принятие бюджета города Сумы. Все видели объект, все видели о том, что объект закладывается в бюджет на 2017 год. Все желающие, кто хотел ознакомиться или что-то спросить, то же самое. Опять же, поднимаем записи, видим о том, что никаких жарких дискуссий именно по этому объекту не было. На сегодняшний день мы подошли. А самое после чего начался? А вот я же объясняю. А после того, как мы провели процедуру прозора, получили декларацию о начале работ, начали работы, и после этого мы сейчас сидим и делаем вид, что это как бы романтика взялась из ниоткуда, и никто не знал, что мы будем ею в этом году заниматься. И, собственно, вот сейчас мы пытаемся друг другу рассказывать о том, а зачем мы это делаем и что там будет. До этого, я говорю, ни одного письма, ни одного звернення, ни одного вопроса ни на сесії, ні на громадські слушання бюджету не задавалось. Угу, дякую, пане Вікторович. Скажіть, будь ласка, чому раніше громадські активісти мовчали, а саме зараз
цей момент? Ну, тут треба йти на зустріч один одному. Для мене так само стало повною несподіванкою, знаєте, от як на флоті є команда, всі вдруг почали в один день говорити, що романтику реконструюють. До цього це, Віталя, для всіх, скажімо, студентів було там, типа, поки не поставили огорожу, було такою же ж загадкою. А все, мабуть, тому, що мало комунікації між громадськими організаціями, які представляють власне громаду, і виконавчим комітетом, і радою. Ну, це проблеми не мої. А у вас, мабуть, є якийсь комунікативний відділ, якийсь де ще щось, і треба йти на зустріч один одному. Мало того, друзі, якщо я там про безпеку, можливо, там не розумію, хоча пам'ятаю історію цієї романтики дуже хорошо, як її ще при Амельченко здали в залог під якісь безумні автобуси, які її потім витягували, і єлі витягли, вона ж з 2003 по 2009, поки Мінаєв її не отсудив назад, вона була взагалі десь тіліпалась. От, тоді її почали вбивати. Так само, як і ще тоді говорили, там, типу, що реставрувати. Ну, тоді у Мінаєва просто не було апріорі тих грошей, то що гроші з'явилися зараз після децентралізації в місцевих бюджетах. От. Але якщо говорити про асоціативний ряд, от Володимир Володимирович каже, з романтикою, да, ми, там всі, хто зараз від 35 до 50 років, це ті, хто були в тій романтиці, її пам'ятають. Да? Асоціативний ряд, який десь там випить за углом, піти на дискотеку, і потім, ну, в кого не вийшло там з дівчиною піти хорошо подратися. От, асоціативний ряд хороший, звісно, юність, я пам'ятаю багато-багато там подвигів, от, там влюблявся, в мене влюблялись, ну, в общем, все було інтересно. Але ж ми розуміємо, що поїзд ушов, і вже, якщо її відремонтувати в тому вигляді, в якому вона була, що, вам потрібна дискотека, де накидатися текіли, так у нас багато построїли інших міст, от, там, де можна там щось. Якщо ми хочемо використовувати її як молодіжний центр, то в Європі молодіжний центр – це не дискотека. Це місце, де може розвиватися молодь. І там обов'язкові умови. Якщо ми хочемо, ми ж хочемо і заявили, що у нас буде лучше всіх в Україні. Окей, але щоб лучше всіх в Україні, це має бути там хостел, має бути кілька конференц-холів, має бути концерт-хол, да, там, але невеликий, там, може, не на тисячу, а там, де починаючі групи там, на 100 чоловік, ну, вони можуть там, ну, перших глядачів своїх сцени побачити. Ну, не треба 800, треба там трошечки. І треба напихати туди багато чого. А про це молодь і ті, власне, хто розбирається, ну, от я на минуточку там, в тому числі в одному з проєктів Єврокомісії з нашим Мінмолодьспортом експерт, і мене чомусь запрошують, блін, в Черкаси, в Луцьк, в Рівне, по розвитку молодіжних центрів, а тут у нас роблять молодіжний центр, і я десь збоку, так само, як і всі решта. От, то є, для всіх стало загадкою, це перше. От, то є, яка буде начинка, якщо, дай Бог, що все хорошо, і вони скажуть, що все класно, там, типа, нічого не впаде, всі сваї. Другий момент, те ж саме, як людина, яка системно бореться там з корупціями, в тому числі за бюджетні закупівлі, скажу, що от у нас вважається, ну, в нашому середовищі, що типа найбільша корупція завжди не на будівництві, а на реконструкції. То що ніхто не знає, скільки на самом ділі свай закопають туди, 150, 350, а спишуть 500, наприклад. Так само, як на ямочному ремонті дорог, так само, якщо. То що будівництво, все ясно. Ось скільки стоїть кирпич, ось скільки цемент, ось скільки робоча сила, завжди ясно. А там можна заактірувати роботи, які на самом ділі не велись. От, і я нікого не підозрюваю. Я кажу просто, що у нас між джентльменами должно бути цифри ось. Але взагалі, от даже от просто посчитати за 3000 квадратних метрів. У нас Сумбатов, Федорченко строять за 9800 продають готове. І то це там підводить комунікації. Тут комунікації підведені. Дом не треба виганяти, як Федорченко, в 10 етажей, не треба кран, не треба внутрішніх переборок, да, там, типа, більш-менш. Тобто, я думаю, що собі вартість його десь, ну, максимум, якщо за 9800 готову квартиру продають, це максимум 1007. Множимо 3000 квадратів на 7000 гривень, получаємо 2 100 000. А у нас на реконструкцію 25 мільйонів хочуть, хоча, ну, на самом деле буде 35, і ми це знаємо. Тобто, і тоді
І у мене, а не проще ли альтернативне рішення, яке пропонували ще з Мінаєм, і зараз прагматичні люди кажуть, давайте віддамо землю, знайдемо інвестора, який вистроїть ще рядом, от, через дорогу ж там, готель Суми, щось таке, етажей на 15, два етажа віддасть городу, а остальне там офісний, розважальний центр, боулінги, маніфактури і там ще що, ну все, що весь фарш він захоче. І тоді город, ні, він тільки землю свою дав, отримав свої 3 тисячі квадратних метрів і все. Може, це погана альтернатива. Я знову ж кажу, я однозначно за те, щоб молодіжний центр був. Але перше, щоб було витримана безпека. Друге, щоб це вирішували, ну, при всій повазі, да? Не тільки ті, хто в кривій хаті сидить, а це, щоб вирішувала ще й громадськість. В першу чергу, що там буде. Да? І третє, щоб ці гроші були використані ефективно. Угу. Тому що я тяжко працюю, здаю в бюджет гроші і хочу, щоб мої кошти використовувалися ефективно, не пропали. Дякую, пане Вікторе. Ми вас почули. Ось питання. Я хочу запитати у пана Віталія. Ось оголосіть, будь ласка, суму, яку треба вкласти. Вітя в своїй промові вже 5 пропозицій сказав про розвиток чи не розвиток молодіжного центру. І мене дивує, коли романтика, яка була тут перлиною всієї України на той час, зі своїм паркетом, зі своїми змаганнями, зі своєю масою хореографічних колективів, які там займалися, з тими ж самими показами мод і іншими заходами такими, я вважаю, важливішими для міста, для сумської молоді, дітей. А зараз все зводиться до якоїсь банальної дискотеки, як Вітя каже, там попить чи щось. Я кажу, що це задача зробити якраз на всю Україну один з найкращих молодіжних центрів. І щоб там якраз наші діти займалися, діти, а не якісь там дискотеки, там як ви кажете. Є під євростандарт, Володя, є спеціальні... Дискотеки мають право там жити, але це, ви ж згадайте, коли були новорічні ялинки, свята всі, да, там, всі інші свята міські, і коли це проводились, всі школи були задіяні, всі наші дитсадки, а ви так банально зводите до якоїсь незрозумілих таких процесів. Що запомнилось? Вибачте, але я пам'ятаю, коли проводились маса заходів, коли... Пане Володимире, все ж таки, давайте поговоримо Шилова, про фінансову частину. Ось, я можу також про фінансову частину сказати, але... Фінансова частина та, що проведений тендер по системі ProZorro, якраз вся проєктна документація була розроблена до деталей, да? І ніяких там 10 чи 20 чи 30 свай, нема такого. Там все визначено, якраз проведена експертна оцінка. І якби не було затверджено цього проєкту, то звичайно, що ніякий би тендер би не відбувся. По тендеру сума реконструкції якраз із благоустроєм повністю, і з реконструкцією і зовнішньою, і внутрішньою, ці роботи складають 23 мільйони. І 23 мільйони 375 тисяч. І я скажу, що Марко Аврамович, ви пам'ятаєте, як він сказав про 2 мільйони в ті часи. 2 мільйони – це були страшні гроші тоді, і пам'ятаємо, коли курс долара був. А зараз, я вважаю, якраз це невеликі кошти для нашого міста, щоб ми мали якраз найкращий молодіжний центр в нашій Сумській області. І центральну таку будівлю нашого міста. Дякую вам, пане Віталію. Ось 23 мільйони 370 тисяч мають витратити на реконструкцію. Розкажіть більш детальніше, що має, які проводяться роботи, коли вони мають бути вже виконані? Ну, во-первых, я би не говорил бы так о том, что сравнивал бы, допустим, этот объект с квартирами. Почему? Потому что, во-первых, если 3000 квадратных метров дано 7000, это не 200, а 21 миллион. Во-вторых, сети в любом случае надо будет менять, потому что вы же понимаете, что за 10 лет и водопровод, и канализация, что внутренние, что наружные, естественно, пришли в полный этот упадок, и поэтому там будет полная перекладка, в том числе и кабеля «Обленерго». Вот. Что касается, если все-таки, я же говорю, я до сих пор не могу понять, почему для всех это загадка. То есть загадка эта открылась только тогда, когда мы начали ставить забор, а до этого все делали вид, что никто не знал о том, что в этом году будет реконструкция. А? Никто не знал.
Ну, я же говорю, бюджет принимали ночью, громадское, обговорение громадскости с бюджет, когда тоже никто, то есть все всегда смотрят на додаток, который в УКСе, но в данном случае будем считать, что никто не знал. На проект, как вы можете выделать? В 15-м, да. Ну, это, я же говорю, это не вопрос. Вот на сегодняшний день у нас есть 5 миллионов денег, то, что фактически у нас есть. На сегодняшнюю минуту, да, то есть эти деньги пойдут на усиление фундамента. То, что я разговаривал и с подрядной организацией, и с проектной организацией, то есть если у нас будет выделение на этой сессии еще 5 миллионов, то есть мы делаем 4 вида работ в этом году, то бишь... Первое – это усиление фундамента, и нам этих денег хватит, почему и появилась сумма 5 миллионов. Усиление фундамента – раз, разгрузка кровли и реконструкция кровли – это два, замена витражей – это три, и отмостка вокруг всего здания – это 4. То есть вот эти работы мы минимально, то, что мы планируем сделать в этом году. Если будут добавляться деньги, то есть мы как бы подготовили здание для того, чтобы мы могли заходить на внутренние работы. Опять же, нельзя сравнивать с квартирой, потому что в квартире вы покупаете голые стены. То есть при добавлении денег нам опять же с бюджета мы заходим на внутренние работы и начинаем заниматься внутренними работами. Это первое, это инженерные сети, естественно, то есть разводка инженерных сетей, там свет, вода, канализация там и так далее, тепло. Вот. При, опять же, вот таким вот комплексом мы и пойдем. То есть 5 у нас есть, мы начали заниматься фундаментом. Выделяют еще 5, я только что объяснил, что мы будем делать дальше. Будут выделяться дополнительно там 5 или 10, или вся сумма окончательная, значит, мы будем заниматься тем, что закончить этот объект в этом году. Ось коли має, зараз, Максим, ось коли має закінчити? Діло в тому, що об'єкт должен закінчитися по мірі поступлення всіх денег, которые должны быть после проведения системы прозора. А это 20 грубо, там 24 миллиона, там 23 700. То есть в этом году с бюджета планируется выделить 10 миллионов. Угу. То мы сделаем на эти 10 миллионов, я только что сказал. Если у нас будет перевыполнение... Тобто це будівництво може затягнутися... Нет, это будівництво може затянуться ровно на... Либо на этот год, либо мы будем вводить ну, объект в эксплуатацию в 2018 году. Все. Зрозуміло. Максиме, так, адресую на вас. Чи можливо оці всі роботи, які ви озвучили, плюс ландшафтний дизайн, який є в проєкті, ну, ви його не озвучили, виконати при належному фінансуванні за 180 днів? При належному фінансуванні, в принципі, ну, ландшафтний дизайн і... благоустройство вокруг романтики. Вы же понимаете, что это в последнюю очередь делается. Но, в принципе, почему бы Чому запитую, бо договор заключений з підрядною організацією. Та знаю я, Максим, знаю я, как заключен договор. Розкажіть, я знаю, що ви володієте інформацією. Пане Володимире, давайте надамо слово Максиму, і будемо реагувати вже. Можемо Олександру надамо слово, бо він вже сидить, здається. Ну, давайте я почну, якщо можна. Ну, справа в тому, дивіться, шановні депутати, коли є хвора людина, вона витрачати кошти буде куди в першу чергу? На ліки? Чи ходити по концертам? Я думаю, що на ліки. Якщо ми запитаємо навіть у Володимира Володимировича Войтенка, він здійснює прийом громадян, які найчастіше проблеми і питання задають їм мешканці міста? Я думаю, ми почуємо таку п'ятірку найпоширеніших проблем. Це тарифи, це дороги, це комунікації. Ви знаєте, що зараз і в районі Ремісничної вулиці там прогнила труба. Це ліфти не працюючі. І коли ставиться питання про ремонт цих комунікацій, влада каже, грошей нема. А зараз Володимир Володимирович каже, ну, для бюджету там, 25 мільйонів – це не гроші. А якщо замислитись, це майже 1 мільйон доларів. Це великі гроші. Я не знаю, можливо, для чиновників це вже не великі гроші стали, але для мене особисто, як для мешканців міста, це дуже великі кошти. І за ці кошти треба вирішувати не другорядні проблеми, які можуть почекати, а першочергові. А першочергові – це безпосередньо забезпечити нормальну життєдіяльність нашого міста. Якщо ми будемо говорити про допомогу молоді, ви всі знаєте, що наразі є головна проблема – це ДК «Фрунзе».
як ЦДК закриється з 1 червня. Знову ж таки, сьогодні читав інтерв'ю Володимира Володимировича. Запитують журналісти, так будемо купувати за 10 мільйонів чи ні? Риторичне питання. Однак, давайте знову ж таки, будемо виходити з якоїсь математики. Ми всі маємо розуміти, що це приватна власність заводу. На заводі є проблема з виплатою заробітної плати. Давайте ми будемо говорити з акціонерами наступним чином, що ми, добре, погоджуємось, наприклад, на умови 10 мільйонів. При цьому ви виплачуєте всім людям, заводчанам, робітникам, заробітну плату, заборгованість. Що буде далі відбуватись? З цієї заробітної плати буде повернуто в бюджет міський подоходний податок. Далі ці люди будуть зарплатнею йти по магазинам витрачати їх. Угу. Далі буде повертатися знову ж таки в місцевий бюджет у вигляді єдиного податку. Тобто ці кошти якоїсь пропорції, але повернуться в місто. І знову ж таки можемо витрачати їх на нагальні проблеми. Щодо, знову ж таки, безпеки, повертаючись. Знаєте, я за 2 роки дуже багато чую, що ми виділяємо туди 50 мільйонів, туди 40, 30, 20, дуже серйозні суми. Ну, а хтось може мені сказати, а який об'єкт доведено до ума? Ну, де він? Ось сьогодні читаю інтернет, знову ж таки, пішохідний перехід на вулиці Героїв Сумщини. Ну, спочатку туди, наскільки мені відомо, 1,5 мільйона виділялось, потім ще до 3, так? Результат нульовий. Вода як була, так і є. Цей вал же що? Ну, зараз я хочу сказати. Тобто я хочу наголосити на тому, що якщо береться хтось за цю серйозну реконструкцію, тому зараз ось у нас сидять 3 чиновники, я хочу, щоб вони на камери сказали одну річ, що вони готові сісти в тюрму, якщо, не дай Боже, якась трагедія там станеться. Тому що ви всі знаєте, коли трагедія якась відбувається в місті, відразу шукають таких, знаєте, людей, які там десь підпис поставили, однак, по суті, то і не повинні відповідати. Я хочу, щоб конкретно кожен чиновник зараз це сказав. З приводу законності, я вибачаюся. Знову ж таки, дивується Віталій Володимирович, а чому зараз тільки громадськість підняла тривогу? Та громадськість взагалі-то мала підняти тривогу в 2-ю чергу. А в 1-ю чергу подібні проекти мають обговорюватися професійно. Не нами, громадськістю, а професіоналами у вигляді архітекторів, у вигляді містобудівної ради міста. Ну, чи була така і по закону я хочу відразу шаполювати, ось по закону, про регулювання містобудівної діяльності. Містобудівна рада мала розглянути цей проєкт і надати висновки. Містобудівна рада, за моєю інформацією, і в тому числі це підтверджують і Олег Павленко, і рідний брат, наскільки мені відомо, головного архітектора Олег Кривцов, і Володимир Биков, колишній головний архітектор, що ця містобудівна рада не розглядала цей проєкт. І останнє. Ми сьогодні з'ясували, що на сьогоднішній день ще не провели, наскільки я зрозумів, геологорозвідувальної роботи. Тобто ще не факт, що ми будемо вбивати ті сваї, і ця будівля дійсно в майбутньому вистоїть. Угу. Дякую, ми вас почули. Я думаю, те, що це один громадський, там, чим громадянин вважає себе і висловлюється від цієї громади. Вся громада почала там піднімати. Ну, я знаю тільки одну людину, яка висловлює категоричність таку з приводу романтики, що романтика місту не потрібна, що молодіжні центри не потрібні. Ну, знаєте. Ні, як відмивати кошти, ми всі знаємо на ваших прикладах. На громадських слуханнях, здається, всі представники громадськості ставили запитання стосовно потрібне, не потрібне, скільки коштувати, наскільки це безпечно, як буде використовуватись. Але, на жаль,
Якщо подивитись на сюжет, який викладений на сайті міськради, зроблений за кошти платників податків тих самих членів громадськості, зроблений комунальною установою «Інфосервіс», чогось є тільки представник на круглий стіл виглядає, як тільки виступ представників чиновників та одного громадського активіста, який схвально похилив головою і сказав: «Дякую вам, шановні, що ви це зробили». Чому так необ'єктивно висвітлюється інформація за наші кошти? Реконструкція відбудеться, і якщо десь щось будуть якісь помилки або, не дай Бог, щось відбудеться, то хто ж буде відповідати? Звичайно, що ми будемо відповідати. І якраз тут в першу чергу моя була ініціатива розпочати цю роботу в напрямку реконструкції. І ті ж кошти, які виділялися і на проєкт, і на обстеження, це все робилося не один рік, і ви це все прекрасно знали. Тут зараз з'ясовується те, що ніхто нічого не знав, тут бах, і зараз ми тут всі так схвильовані, те, що вона, реконструкція відбудеться неналежним чином. Не хвилюйтеся, себе нормально, відповідальні люди якраз за це несуть відповідальність, і звичайно, що по проєкту реконструкція буде зроблена, і я вважаю, що ми отримаємо якраз для наших дітей, для нашої молоді цей центр. Так що це буде добре. Пане Віталію, у нас залишається одна хвилина, я попрошу вас, останнє ваше слово, і будемо вас відпускати з нашої програми, продовжувати. Я постараюсь ще відкрити большую тайну 2017 года. Значить, на этой сессии, щоб потом, в 18-м не говорили о том, что ой, мы никто не знали и так далее. То есть на эту сессию выносится вопрос о выделении 500 000 гривен на разработку проектной документации по 4-й школе. Сейчас у нас март месяц, поэтому я сейчас говорю о том, что мы их будем выделять. В этом году мы будем заниматься разработкой проектной документации по 4-й школе. И я думаю, что в бюджете 2018 года мы будем закладывать еще и деньги на реконструкцию 4-й школы. Дякую вам, пане Віталію. Дякую за те, що ви сьогодні приходили до нашої студії. Маємо зробити невеличку перерву, тож залишайтеся на телеканалі UA Суми. Вітаю всіх тих, хто приєднався до телеканалу UA Суми. Це «Своя правда». І сьогодні в нашій студії ми говоримо про романтику, про молодіжний центр. І до нашої студії приєднався Андрій Рибалко, експерт. Вітаю вас, пане Андрію. Добрий вечір. Кирило Бурлака, голова правління громадської організації «Молодіжне об'єднання «Екстрим Стайл». Вітаю вас, пане Кирило. І, на жаль, від нас пішов зараз Олександр Соколов. Його була остання реплика у другій частині нашої програми. Тому хочу пане Андрію надати слово вам, тому що розставте всі крапки над «і». Чи відбувалася ця комісія містобудування, чи ні? Будь ласка, відреагуйте якось. Я хотів би, перш за все, апелювати людині, яка мені задала питання і звинуватила в тому, що там я, не звинуватила, а запропонувала, щоб сказали, що готові сісти в тюрму, то я вам скажу, по-перше, стосовно цього об'єкту, про який ми тут дискусуємо, хай дуже уважно пан Соколов читає законодавство. Відповідно до чинного законодавства, містобудівна рада є дорадчим органом. Це по-перше. Дійсно, об'єкти нового будівництва або реконструкції, які знаходяться в історичному ареалі, або на магістральних вулицях, або в центральній частині міста, яким об'єкт є, то вони розглядаються на містобудівної раді. Але тут одне «но». Даний об'єкт проєктом не передбачається втручання в зовнішній вигляд. І цього, мабуть, ті, хто, наскільки він привів, що там є Олег Павленко, Олег Олександрович і Олег Володимирович Кривцов, висловлюють ту ж таку думку, що це повинно було нам містобудівна рада виносити. Тільки вони, мабуть, не знають той тонкощі, що це залишається в тому вигляді, в якому воно було, як воно було збудовано, і воно залишається автентичним, скажімо так. Це по-перше. По-друге, потрібність, непотрібність вирішує, собственно говоря, там в законі не прописано. Якщо б ми дійсно проєктною пропозицією втручалися, по-перше, це треба було погоджувати з авторами проєкту, якщо вони на даний час при здраві, тобто їх запрошувати, з ними погоджувати. І
тоді дійсно доцільно було б виносити на містобудівну раду, послухати архітекторів, послухати громадськість стосовно того, що так воно чи не так, і тобто воно вписується. Я вважаю, що ну, Марк Абрамович тут сказав, що він був там проти, там, як воно все будувалось. Ми дуже багато знаємо об'єктів, як вони будувалися за часів Радянського Союзу, як і будувався Щепкіна, коли з усіх заводів людей виділяли з цехов і будували. Ми зараз живемо в 21 столітті, і у нас немає, скажімо, таких потужностей, як залучати підприємства. Я думаю, що це правильно. Ну, залучаємо ті кошти, які надступають в бюджет. Я думаю, що на ремінувати, ну, в реанімацію приводить цю будівлю. І скільки воно, не треба акцентувати на молодіжний центр. Молодіжний центр «Романтика», він так називається. Але взагалі у нас, розумієте, у мене діти ходять в палац дитинства, ну, юнацтва, ну, бувший дом піонера. Там немає нормальної зали, там, ну, скажімо так, для виступів тих же самих балетних школ, там, ну, танцювальних там кружків скільки. Зрозуміло, пане. Також сама балетна школа Гараніна. Ну, розумієте, це, ну, тут хибна уява стосовно того, що це буде дискотека. Так, зрозуміло. Ми далі будемо говорити більш детальніше. У нашій студії ось є представники молоді, які поділяться своїми ідеями стосовно того, що вони бачать саме у відновленій будівлі «Романтики». Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон нашої студії 617-107, тому ви можете поділитися своїми ідеями також. І ми переходимо до іншої частини нашої програми. Ось був проведений тендер через систему ProZorro на виконавця робіт. Так, і ось конкурс відбувся, і переможцем визнали ТОВ «Топаз». Зараз хочу надати слово Максиму, тому що, наскільки мені відомо, у вас є якісь питання, так, стосовно проведення. Мене як представника бюджетного ГЕКу, до речі, ви мене трішки невірно представили на початку, ну, це вже не так важливо. Питання найбільше мене цікавить, звісно, цікавить питання безпечності, цікавить питання функціонального призначення, громадського обговорення, найбільше, звісно, цікавить економіка питання. Справа в тому, що, на жаль, Віталій Володимирович вже пішов зі студії. Ну, Володимир Володимирович сказав, що він по фінансам також може відреагувати. В 16-му році вже був оголошений тендер на згідно цього самого проєкту, виграла його ця сама фірма, той самий підрядник. Вартість була трішечки нижча, ну, це не суть важлива, там 21 мільйон був. Але чомусь із переможцем не було підписано договір, і закупівлю визнано такою, що закупівлю відмінили у зв'язку з відсутністю подальшої потреби в ній. Це було буквально в липні місяці. Чомусь зникла потреба, а потім уже при формуванні бюджету знову включається. Бюджет формувався в серпні, виявляється, вона не зникла, вона є. Оголошується тендер в поточному році, перемагає, як уже зазначено було, забудовник із ціновою пропозицією 23 мільйони. Але що цікаво, чому я задав Віталію Володимировичу запитання стосовно 180 днів, чи можливо виконати весь обсяг робіт. В договорі передбачено, що всі роботи мають бути виконані саме за 180 днів. Тендер сам, при оголошенні тендеру було передбачено, що до кінця 2017 року об'єкт має бути зданий. Питання – чому? Ну, якби я не можу стверджувати, я можу здогадуватись, чому так. Уже неоднозначно було зазначено, що чомусь в цьому році нам міська рада виділить тільки 10 мільйонів, чомусь є така впевненість у Віталія Володимировича, чому не знаю. Моє бачення таке, це робиться для того, щоб в поточному році роботи не були завершені. Якщо роботи немає фінансування, ніякої відповідальності підрядник не несе за невиконання робіт. Він має виконати лише в межах профінансованої суми. Тендер не виконаний, договір розривається, як такий, що не виконаний. В наступному році оголошується нова процедура, і вартість цієї процедури вже буде нікому не відома. Вона може бути у рази вища. От в цьому насправді найбільша проблема саме з точки зору ефективності використання бюджетних коштів.
Так, ваше зрозуміле питання. Віталій Шилов пішов з нашої студії, тому, пане Володимире, будь ласка, переадресовую на вас. Ніякої нової процедури не потребує проведення, а якщо в цьому році не будуть закінчені роботи, то, звичайно, що ми маємо пролонгувати договір і виконувати роботи в наступному році. І я якраз впевнений, що не з того, що у нас коштів не вистачить в цьому році, а просто з-за технологічних процесів будівництва ми в цьому році не встигнемо зробити повністю реконструкцію молодіжного центру. І тут якраз і Шилов більш детально пояснив би, або Андрій Володимирович також, я думаю, надасть більш таку професійний коментар. Тому і якраз цифра, я маю надію, що вона не збільшиться, якщо не буде в нашій державі інфляційних процесів, які, ну, звичайно, що відбуваються, на жаль. І у нас є декілька зараз прикладів, і будівництва дитсадка того ж на Августовській, і інших там, і доріг, де тендерна сума не збільшувалася. Вона могла, ну, на об'єкт цифра збільшується тільки тоді, коли ми там переходимо до закупівлі обладнання або для того ж дитсадка, або для того ж молодіжного центру, якщо буде закупатись якесь спеціальне обладнання, там музикальне чи для тих же ж проведення хореографічних тих же ж гуртків, в яких займаються наші діти. Тому ніяких коштів додаткових. І тим паче, що в тендерній документації і в проєкті закладені кошти на благоустрій також, в тому числі. Тому проблем нема. Одна буквально репліка. От ви назвали кілька прикладів, де сума тендеру не зменшується, не збільшується. А я вам назву кілька прикладів, де сума тендеру збільшується вдвічі, а то й втричі. Це, наприклад, тролейбусна лінія на Прокоф'єва-Кірова, це, наприклад, колектор кринична Дем'яна Короченка, це, наприклад, будівництво скважини на Прошипському водозаборі. Так що варіанти насправді є різні. Як не збільшувались, так і збільшувались. Так що проєктувалася та ж сама тролейбусна лінія в 2012 році, да? І потім, ну, звичайно, що кошторис змінювався, тому що ви знаєте, що відбулося, ну, який у нас такий інфляційний крок був в 2013-2014 році. І зараз, ну, звичайно, що ми вже маємо зовсім інший той же самий долар. Да? І це, звичайно, що впливає на ті ж самі комплектуючі, які закупаються за кордоном або використовуються інші там, ну, комплектуючі для виробництва там тих же, ну, або прокладання той же самої електролінії, да, для тролейбусу. Тому я пропоную вихід із ситуації. Так, Максим, хотіла вас запитати, як критикуєш, ага. Пропонуй, це, ну, собою логічно. Для того, щоб уникнути цієї процедури, як ви кажете, інфляційної, логічно. Якщо ми впевнені в тому, що романтика нам потрібна, що романтика буде стояти, вона не розвалиться, ніхто там не загине, то в поточному році виділяємо не додатково не 5 мільйонів, а 18 мільйонів для того, щоб і завершити в поточному році, щоб не було здорожчання, щоб ми встигли, щоб все було у нас чудово. Якщо ми в цьому не впевнені, тоді взагалі припинити цей об'єкт, внести зміни в бюджет, забрати ці 5 мільйонів із даного об'єкта і забути про цю процедуру. Ну, ви бачите, що зараз на березневій сесії буде додатково... Чому 5 мільйонів? Чому не 18 просить? Додатково додаватися 5 мільйонів і потім по ітогам півріччя роботи, да, я маю надію, ми маємо такі всі прорахунки, що буде перевиконання бюджету. Я маю надію, що ми виділимо основну цифру коштів цих ще, які заплановані на реконструкцію молодіжного центру. І цифра реконструкції не збільшиться. І повірте, у мене це найголовніше завдання. Хотілося б це вірити. І не тільки по романтиці. Ми працюємо в прямому ефірі, в записі в нас цей ефір обов'язково залишиться, тому, пане Володимире, у нас буде ось ваш коментар стосовно того, що цифра ця не збільшиться. Зараз у нас залишається дуже мало часу, тому я хочу перейти до дозвілля, так, до найцікавішого. Ось, будь ласка, пане Андрію, ну, ви ваша мене представили думка як експерта. Я б хотів би в першу чергу сказати, що я не експерт, поскільки треба свай зарубити, скільки бетону залити. Я голова молодіжної організації «Молодий народний рух». І хочу сказати, що, ну, ми маємо в нашому місті запровадити практику, що жодні рішення для молоді не мають прийматися без молоді.
Тому що, розумієте, коли нам виходять і говорять, що як класно ми витратимо 23 мільйони, от все для вас молодь, але ми так досі не зрозуміли, що в цьому центрі буде, то зрозумійте, що ми вам не вороги, ми, потрібна комунікація не для того, щоб ми вас розкритикували. Ми, ну, якщо ви берете на себе відповідальність, ви розумієте, що це романтика стоятиме, то давайте зробимо цей центр дійсно найкращим в Україні. Якщо ми хочемо його зробити дійсно найкращим, то там по європейських стандартах, за стандартом якості Ради Європи, то там в ньому мають бути передбачений якісь місце для проживання, хостел. Має бути передбачено якесь невеличке там, ну, місце для прийому їжі, мають бути передбачені тренінгові приміщення і, ну, теж якийсь там концерт-хол для того, там, де можна займатися і бальними танцями, і просто танцями, ну, і будь-чим. І це ми б могли дійсно разом, спільними зусиллями, зробити ну, якийсь такий об'єкт, який би не тільки, можливо, тягнув кошти з бюджету, але можна було б навіть, ну, там, здавати якісь ці приміщення, і він хоча б частково міг себе окуповувати. А цього ми поки що, ну, на жаль, не побачили. Якщо ми ще можемо, дайте відповідь, якщо ми можемо на цьому етапі якось, ну, ще вплинути на це, то ми б з радістю пішли б на діалог і, ну, всім спільними б зусиллями намагалися зробити так, щоб цей центр дійсно був молодіжним, дійсно відповідав критеріям. І ми б покликали всіх, покликали б там тих, хто займається культурою, тих, хто займається екстрімом, тих, хто, ну, всім-всім-всім. Андрій, вибачте, маю вас перервати, да, тому що в нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Здравствуйте. Ваше питання. Добрий вечір. До мене, в общем-то, не вопрос, а, скажем так, виразити своє мнение, хоч і вибрав. Відійдіть, будь ласка, від вашого телевізору, бо ми вас дуже погано чуємо. Ну, в общем, пожелание, как не пожелание такое, а, скажем так, когда хозяин в своем доме, человек, он считает, что ему нужна первая необходимость. Если течет крыша, ты делаешь ремонт крыши. Если у тебя не течет вода, то ты ремонтируешь воду. Но уж точно ты не разукрашиваешь свои старые обои, которые уже обвисли, которые уже обмокли, которые уже готовы поцарапаны. Правильно? Кто же так не делает? Это не по-хозяйски. Эта романтика в таком виде никому не нужна. Видимо, природа же не зря, как сказать, отсортировала, что надо, а что не надо. Если ты как Фрунзе нужен, он есть, он работает, детки ходят. Но если романтика, романтика при садке, она сама умерла. Ну, правильно? Значит, видимо, природа ее отсортировала, она не нужна, это анахронизм. Дякуємо вам. І теж такий маємо коментар, таку думку. Ось хочу звернутися до вас, пане Крило. Як ви вважаєте, чи молоді взагалі потребує в цій романтиці? Не можна сказати, що от молодіжний центр «Романтика», коли він функціонував, якраз займалося і за місяць проходило 3000 дітей, близько 3000 дітей. І якраз правильно глядач сказав, я йому вдячний тут якраз і за позицію, і за питання, за те, що обов'язково треба нове життя зараз вдихнути, і це не обої, а це все-таки, ми бачимо, що це історична будівля і дуже важлива будівля для міста Суми. І якраз головне, щоб туди повернулись діти і наша молодь. І я, Андрія, тут повністю підтримую, ми обов'язково будемо залучати їх до роботи і в першу чергу прислухатися до них. Ну, там дискусія повинна відбутися там з приводу там наповнення, да? Але в першу чергу це 80 чи 90% напрямок молодіжного центру повинен зберегтися, і це в першу чергу там для дітей, для нашої молоді, все. Пане Володимире, ось ви говорите про те, що будете співпрацювати з молоддю, є такі плани. Взагалі є конкретні плани дій, коли ви будете зустрічатися з ними, запрошувати, там проводити круглі столи? Так, звичайно, що ми домовилися на останній зустрічі, що в квітні ми проведемо серйозний такий круглий стіл, і приймається зауваження з того, що там чиновники сиділи за столом, там, а громадськість сиділа в залі, ну, хоча там 59-й кабінет, я часто сижу в залі, і громадськість сидить за столом, і тут нічого такого я не бачу там. Ну, оператори задом до вас не стоять. Ну, оператори до вас задом не стоять. Приймається, Максим. Тут я згоден, і ми проведемо просто, що, ну, зала такого, де ми могли спілкуватися, сидя за круглим столом, крім
самого міського голови там на людей на 15 немає. І я знайдемо таке місце, де ми зустрінемося і будемо спілкуватися. Я готовий сісти там в зал і слухати ваші думки і ваші побажання. Якраз обов'язково це буде зроблено під протокол. І я скажу, що наповнення молодіжного центру якраз і повинно зараз відбуватися, і ми з консультаціями і спільними напрацюваннями якраз і вийдемо на такий на кінцевий результат. Головне – результативність. Спочатку треба було провести обговорення, а потім запускати процес будівництва, чи ні? Ну, якось це давайте логічно. Давайте запитаємо пана Крила, ось, як представника теж молоді. Ось вам потрібно взагалі молоді романтика в Сумах, чи ні? Романтика молоді, так, да, дуже потрібна. Ну, мій дід, давайте, я можу теж додати таких якихось слів гарних. Мій дідусь будував романтику, це правда. Там зараз бабушки заплачують десь біля телевізору. Давайте розмовляти конструктивно. Не треба спекулювати тут наші діти, наша молодь. Ну, не вибори зараз. Давайте розмовляти по частинам і конкретно до дій. По-перше, побудувати – це не проблема. Побудують, да, і ви вже сказали, все одно буде реконструкція, ми тут посидимо, поговоримо, і вона буде, вона відбудеться. Мене завжди, ми ще розмовляли 2 роки тому з Мариною Попатенко, і ми розмовляли, я кажу, вибач, а хто його буде утримувати? Вона каже, бюджет. Я кажу, за які кошти? І навіщо це бюджету? Чому там, не знаю, моя мати, я як підприємець, ми сплачуємо налоги, чому я маю його утримувати? Я кажу, є якісь плани розвитку, що там буде, яким чином, і хто візьме на себе якісь там зобов'язання? Цього нема, це по-перше. По-друге, ви кажете, що, ну, місто, молодь ставиться якось там з недовірою, ну, пройшло 3 роки, тому до вас ставиться з недовірою. Тому вам показують, ну, переходи і інші моменти. А займатися романтикою будуть ті самі люди, які займалися об'єктами, які вам зараз показують і кажуть, а чому не зроблено. І романтика, будівництво, реконструкція, вибачте, романтики – це не легка справа. І в нас же в Сумах не було ще такого, щоб хтось робив реконструкцію такого плану. І якщо ми не в змозі зробити більш легких реконструкцій, розібратися з більш простими питаннями, як ми розберемося з романтикою? Чи потрібна романтика безпосередньо молоді? По-перше, я кажу тільки свою точку зору, не всієї молоді я не полюбляю говорити за всіх. Бо там є якась кількість людей, з якими я спілкуюся, я кажу те, що я там аналізую, те, що я бачу. Ну, мені стосовно приміщення молоді потрібно. Чи це буде Дикафрунзе, чи як там воно має назву, чи це буде романтика, я не можу зараз сказати. Мене обурює наступне, що до влади нема довіри. І да, ми будемо з вами збиратись за круглими столами, за довгими там, в якихось там свободних простірах, давайте не в кабінетах, да, будемо дуже неформальні. Наскільки це призведе до нормальних і адекватних, ну, наслідків? Наскільки це призведе? Тому що, наприклад, ваш робочий день – це там з 9 там, до 6. А молодь або люди, які представляють молодь, вони вимушені брати якісь там з роботи домовлятись, приходити, розмовляти. Я вже багато був на зустрічах з декількома представниками влади стосовно скейт-парку. Якщо чесно, ну, я коли приходжу, ну, в мене все вирує, тому що, ну, як так, я скажу, я задовбався ходити і говорити одне те саме. Ви мені, дивлячись в очі, кажете теж те саме. Ми вас дуже любимо, ми дуже потребуємо, щоб молодь була, і ми вам обов'язково побудуємо. Вові Ніконєнко я постійно пишу, кажу, Вова, коли прийметься, коли депутати вже проголосують хоча б за внесення змін до там порядка. УКС там не може зараз прийняти гроші і так далі. Це теж йде місяцями. Є якісь питання, які ми не вирішуємо, а зато в нас виявляється якесь нове питання, дуже велике і гарне. Реконструкція там, століття, романтика в нас буде. Ну, чи потрібно приміщення? Молоді потрібно. Чи має це бути романтика? Я гадаю, що ні. Андрій сказав, що це аутентичність. Вибачте, мені здається, аутентичність – це будинок Чехова. Це… Ви не зрозуміли мої фрази. Аутентичність в тому плані, в якому вона вигляді є, в такому вона і є. А, гаразд. В тому плані, я гадаю… не в тому плані, що я прирівнюю його до пам'ятки архітектури. Вибачте. Я гадаю, що, ну, не треба було б його
зберігати, тому що ми кажемо, який стандарт європейський, ми маємо йти в майбутнє, а чомусь ми реконструюємо те, що було минулим. Ну, особиста моя думка, я б не брався за такі дуже складні будівні моменти. Скоріше за все, не впорається місто, не впорається підрядник, якийсь теж дуже дивний, да, з'явився, як каже Максим. Ну, це такий буде величезна, ну, це буде величезна халепа, і ми розведемо руками, скажемо, ну, не вийшло. Мені здається, так. Ну, можна так, трошки ремарочку невеличку? Ви взагалі розумієте, скільки буде коштувати нова будівля? Ну, збудувати в такому форматі, то, як була пропозиція там, з хостелом, з якими-то концерт-холами, з якими-то аудиторіями. Ну, от, розумієте, в цифрах на даний час? Ну, так. Можна тут, скажімо так, 3 тисячі квадратних метрів. Тут було порівняння до квартири, це не дуже правильно, тому що це не квартира, і тут конструкції конечно, зовсім інші. Кран не нужний висотний. Ні, ну, комунікації ні, підведені ну, вже ні, всі. Ні, діло в тому, що, конечно, буде дешевше. Діло в тому, що квартира з кирпича і, в принципі, все типове плити і накатаний фундамент, вибачайте. Тут, в принципі, є особливості. Це по-перше. По-друге, стосовно того, нове будівництво буде в рази коштувати більше, і ви будете чекати це, коли ви вже станете дорослим. Ну, я маю на увазі... Та Федорченко 10-етажку за півгода виганяє. Ну, я вас не перебивав. Федорченко строє єврохрущовки, вибачте. От. Так діло все в тому, що... От ви мене збили, ну, я мислю не потеряв. Діло в тому, що якщо нове побудувати, це буде в 2,5 рази більше коштувати. Нове будівництво. Якщо розглядати її, то, що Марк Абрамович, розглядати реконструкцію і залучати конкурс, великий конкурс, вибачте, це зараз не на часі. Це буде теж коштувати, і реалізація його буде коштувати, ну, то, що гроші великих. І, в принципі, коли буде реалізація, опять же, скажуть, що давайте гроші туди, а зачем нам це, тому що на часі є... проблеми. Ну, я вважаю, що, в принципі, то, що було прийнято в 15-му, якщо щось почав, то треба закінчувати. Та ні. Якщо в 15-му році було прийнято рішення, проєкт кошти... Андрій Володимирович, да. у нас вже дуже колись Щербань дуже построїв красивенний стадіон. Тепер не знають, куди його діти. Щоб у нас теж так. Я тобі відповім, до речі. Пане Володимир, дуже швидко, бо час... Дві секунди, да, я не буду там дискусію розвивати. Я скажу, що... З приводу романтики, в 2015 році почали, зараз ну, зробили проєктні роботи. Точно так і вчора Ніконєнка, якого ти згадав, він вчора на бюджетній комісії, там до хрипоти в голосі, відвоював якраз будівництво скейт-парка. І вже депутатська комісія, яку я думаю, що... Маємо закінчувати. І що?